сьогодні не лише акція, сьогодні велике свято в Україні. І тому з самого ранку ми з колегами-волонтерами були тут, в центрі міста, для того, щоб показати, що ми єдині, ми є. Ми робимо все можливе і неможливе, що від нас залежить, для того, щоб Україна була і залишалась Україною, єдиною державою, незалежною державою, свободною державою. І саме тому продовження тих урочистих заходів, які були, ми і збираємось тут на цю акцію «Дні капітуляції», для того, щоб продемонструвати нинішній владі України, що громадське суспільство, активне громадське суспільство, небайдуже, патріотичне, зробить усе можливе для того, щоб капітуляції України не відбулися. Справа в тому, що ті формули, які зараз декларуються і озвучуються, і намагаються бути підписаними, вони, ну, принаймні мене особисто, не влаштовують. Тому що є речі, є червоні лінії, за які Україна не може заступити і не може собі цього дозволити. Жодних виборів на тимчасово окупованих територіях до того, як звідти не будуть виведені незаконні збройні формування і війська країни-агресора. Жодних преференцій, жодних особливих статусів і більше нічого. Лише після того, як Україна встановить контроль, повний контроль над своїм державним кордоном, тоді можна буде про щось говорити з цими людьми і проводити якісь заходи, робити якісь кроки для того, щоб інтегрувати чи не інтегрувати ці тимчасово окуповані території знову в Україну. І, розумієте, для того, щоб влада дослухалась до нас, ми і робимо зараз ці акції, і показуємо, що навіть у тих містах, які вони вважають чомусь, я не знаю, ризикованими, до розхитування і ще щось, може, більш з прихильниками там руського міра, там, Російської Федерації, є достатня кількість людей, які виступають за незалежну Україну і робитимуть все можливе для того, щоб вона і залишалась незалежною. Як часто плануєте виходити на Ну, зараз важко сказати, будемо дивитися з того, які дії, які кроки робити могла.